Медіа Відкритий продовжує свою роботу, і як завжди у цій порі блок новин. Для вас працює Вікторія Вахрушина, і про головні події п'ятниці на цю годину – далі у випуску. Українські школи переходять на оновлене меню. Серед вимог – максимум корисних продуктів та різноманітність страв. Про реформи шкільного харчування говорили на регіональному форумі у Дніпрі. Наркотична лабораторія в гаражі. Правоохоронці Дніпропетровщини ліквідували наркоугруповання, яке виготовляло та збувало метамфетамін по всій області. «Моя хата з краю» у Дніпрі презентували соціальний спектакль про родини, у життя яких втрутилася проблема дитячої наркоманії. Медики зіграли у футбол. У Дніпрі вже вп'яте провели футбольний турнір, присвячений Дню заснування Дніпровського медколеджу. І тепер про це та інше далі у випуску. Збалансоване, корисне і смачне – таким має бути шкільне меню, переконані ініціатори реформи шкільного харчування. Повністю перейти на нього українські школи мають з 1 січня 2022 року. У раціоні відсутні солодкі соки, м'ясні та рибні консерви, натомість багато фруктів та овочів, різноманітних страв з риби та м'яса. Про це говорила на 3-му регіональному форумі «Реформа шкільного харчування» у Дніпрі. Він зібрав кілька сотень учасників із 6 областей. Кулінарні новації презентувала перша леді України. А щоб все виглядало переконливіше, про нові страви не лише говорили, ними ще пригощали. Наразі сюжет готують до ефіру. Будемо готові показати вам його пізніше. Два футбольні поля, тенісний корт, смуга перешкод. У Петропавлівській громаді поряд з опорним ліцеєм номер 2 осучаснюють стадіон. Спортивні зони будуть з професійним штучним покриттям. Вздовж бігових доріжок розташують глядацькі трибуни. Територію спорткомплексу огородять і встановлять сучасне освітлення. Наступний наш репортаж з будівельного майданчика. Поряд із Петропавлівським опорним ліцеєм номер 2 облаштовують сучасний стадіон. Працюють будівельники і важка техніка. Вони готують основу під заплановані спортивні майданчики. В настоящее время ведутся строительство дренажа на футбольному полі. Тобто вся вода, яка поступає з кровлі, зі двора, звідси, зі всіх площадки, уходить в дренажі і на дренажний колодязь. Тут працює у нас порядка 7 единиць техніки, екскаватори, бульдозери, самосвали. 12 чоловік робочих на земляних роботах. Ми поки йдемо в графіки. На Петропавлівському стадіоні буде два футбольні поля – велике і мале. З'являться майданчики для ігрових видів спорту, тенісний корт, легкоатлетичні доріжки, смуга перешкод. Усі спортивні зони будуть з професійним штучним покриттям. Дуже багато можливостей нових появиться, буде набагато цікавіше дітям займатися спортом. Буде баскетбольні площадки, волейбольні, футбольні, тобто ми зможемо займатися любими видами спорту в будь-яку пору року. Чекаємо стадіону. Я думаю, що ждемо не тільки наш клас, а й вся школа, тому що у нас школа досить спортивна і ми виграємо багато змагань. І якщо нам збудують новий стадіон, тоді ми будемо краще грати і більше вигравати. Вздовж бігових доріжок розмістять глядацькі трибуни. Територію огородять, встановлять освітлення. Стадіон поблизу Петропавлівського ліцею номер 2 оновлюють за програмою «Велике будівництво». На Дніпропетровщині зводимо сучасні стадіони у селах, селищах і містах. Яскравими футбольними матчами відкрили такі об'єкти у Придніпровському та Дніпровському. А ще реконструюємо дві великі арени у Кривому Розі. Крім цього, модернізуємо пришкільні спортмайданчики. В опорному ліцеї 600 учнів. Всі з нетерпінням чекають відкриття сучасної зони для занять спортом. Альона В'ятрова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 1345 нових інфікованих на коронавірус виявили на Дніпропетровщині за минулу добу. Це найвищий показник із квітня минулого року, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше недужих у Дніпрі – 505, а також Нікополі, Новомосковську, Кривому Розі. А по всій Україні побито рекорд останніх 6 місяців – понад 16 тисяч людей, які підхопили корону. З них понад 1500 дітей, повідомляють у МОЗ. Крім Дніпропетровщини, у списку антилідерів – Київська, Харківська,
Харківська, Одеська, Львівська області та столиця. Загалом в країні двома дозами вакцинувалися вже понад 6 мільйонів українців, однією – більш ніж 7. За даними статистичного ресурсу Worldometers, на сьогодні за кількістю нових випадків COVID Україна на 7-му місці у світі та на 4-му серед країн Європи. Протягом останнього часу Дніпропетровська область входить до числа регіонів з найбільшою щоденною кількістю нових випадків COVID-19. За даними епідеміологічного моніторингу, в області за останню добу зареєстровано 1345 нових випадків COVID-19, що на 30% більше попередньої доби. І, на жаль, це є найбільшим показником з квітня минулого року. Майже 41 тисяча стільки додаткових ковідних ліжок підготували в Україні для надання допомоги хворим на коронавірус. Практично всі вони забезпечені киснем. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час візиту до Дніпра. Якщо медзаклади будуть заповнені більш ніж наполовину, то МОЗ готовий розгортати додаткові ковідні бази. Міністр повідомив, сьогодні навантаженість на систему охорони здоров'я контрольована. Загалом для хворих на ковід в Україні передбачені 90 тисяч ліжок. Буквально вчора ми додали ще 32 заклади із понад 3,5 тисячі ліжок, які будуть призначені для госпіталізації хворих з коронавірусною хворобою. Однак Харківська, Херсонська, Житомирська, Донецька області – це області, в яких найгірші сьогодні показники і динаміка, яка і Донецька ще, які сьогодні перебувають на межі і можуть бути одним із першими, які наблизяться до червоного рівня епідемічної небезпеки. Прикордонники України за останній місяць виявили понад 1000 недійсних ковід-сертифікатів. Левова частина з них підроблені. Завдяки цифровому фільтру Safe Border на перевірку одного документа декілька секунд. Протягом останнього тижня співробітники Держприкордонслужби виявили майже сотню підробок. Найбільше на західному кордоні та в аеропортах. Прикордонники нагадують, за використання підроблених ковід-сертифікатів передбачена кримінальна відповідальність. Цей додаток перевірено у співпраці з Єврокомісією, і важливим є впевненість учасників довірчої мережі в дотриманні тих зобов'язань щодо непоширення персональних даних громадян. Є дуже великі переваги, якщо громадян України чи іноземці, які показують сертифікат вакцинації, ми можемо виявити дійсний чи недійсний цей документ. У Кам'янському горіли господарчі споруди. Сьогодні вночі десь о 3-й на 101 надійшло повідомлення про пожежу у Заводському районі міста. На адресу виїхали 10 вогнеборців. Полум'я охопило дах та внутрішні приміщення. З вогнем боролись протягом 2 годин. І вже о 5-й рятувальники ліквідували пожежу. Загиблих та постраждалих немає. Одночасно дві пожежі в Павлограді. У полях палав сухостій. В одному місці 4 гектари сухої трави рятувальники гасили більш ніж 2 години. Ще 2 гектари вдалося загасити швидше. Обійшлося без постраждалих. І ще одне загоряння. Поблизу селища Єлизаветівка на трасі Кам'янське-Петриківка-Магдалинівка зайнявся легковик. За 10 хвилин машину загасили. В результаті пожежі ніхто не постраждав. Водій встиг вискочити, автівка вигоріла вщент. Легкі наркотики при важких недугах. У Верховній Раді доопрацьовують законопроєкт про легалізацію канабісу. Документ передбачає електронний реєстр всіх препаратів на основі конопель. Марихуану планують використовувати виключно з медичною метою. Її можна буде придбати суто за електронним рецептом. Препарат має долати як хронічний біль та депресію, так і важкі випадки захворювань. Ці препарати чекають онкобольні діти, ці препарати чекають, в принципе, онкобольные. Эти препараты ждут пациенты с болезнью Альцгеймера, болезнью Паркинсона. Эти препараты также необходимы для людей, которые получают лечение от ВИЧ-инфекции. Препараты каннабиса, они помогают снизить тошноту и улучшают аппетит. Более того, при депрессивных и депрессивно-подобных состояниях тоже очень эффективны такие препараты. Легалізація марихуани, хоч і в медичних цілях, може збільшити кількість наркозалежних людей.
Мы сейчас прикрываемся детьми, мы сейчас прикрываемся онкобольными, мы прикрываемся всем, но ни один препарат у нас в Украине не контролируется. Я могу их десятки перечислить, которые мы можем купить, которые должны были идти по рецептам, их можно купить в аптеке. То же самое, что будет с этим каннабисом, да? Где гарантия того, что он будет идти именно точечно больным? Где гарантия того, что завтра, через там, 3 месяца мы в аптеках его покупать не будем? Наркотична лабораторія в орендованому гаражі. Правоохоронці Дніпропетровщини ліквідували наркоугруповання, що виготовляло та збувало метамфетамін по всій області. 6 мешканців Дніпра та Кам'янського самостійно виготовляли, а потім поширювали заборонену речовину. Компоненти для неї вони отримували контрабандою з країн Близького Сходу. За час свого існування, а це більш ніж рік, ділки продали наркотиків на декілька мільйонів гривень. Причетним до угруповання оголошено підозру про незаконне виробництво та збут наркотиків. У межах кримінального провадження проведено 10 обшуків, вилучено розфасовані та підготовлені до збуту психотропи, обладнання для їх виготовлення та фасування, мобільні телефони з клієнтською базою, банківські картки, через які здійснювалися розрахунки. Наразі організатора наркоугруповання затримано. Реальні історії реальних людей. У Дніпрі представили соціальний і експериментальний спектакль про родини, у життя яких проникла проблема дитячої наркоманії. Постановка під назвою «Моя хата з краю» від Херсонського театру імені Миколи Куліша. А головна ідея – донести до глядачів актуальність проблеми наркоманії в сучасному суспільстві. На прем'єрі побувала і знімальна група «Відкритого». Це програма «Моя хата з краю» – лише реальні історії реальних людей. Є час повертатися і нарешті говорити про головну тему нашого сьогоднішнього вечора, а саме про наркоманію. Унікальний театральний перформанс презентували актори у Дніпровському драмі-ком. Під час вистави сцена театру перетворилася на студію телешоу. Відверта, пронизливо-чесна розмова на тему, про яку частіше воліють мовчати. Почав з ними курити. Почав палити цигарки. Да, якому віці це розпочалося? Ну, я ж кажу, 6-7, але не 9. Зрозуміло. Про дитячу наркоманію не просто треба говорити, а кричати, кажуть організатори. Адже в суспільстві пандемія хімічної залежності. За офіційною статистикою, вік початку вживання наркотиків стартує від 12-13 років, а палити діти починають ще раніше. Захід унікальний для Дніпра, тому що вистава «Моя хата з краю» – це вистава, яка розказує 3 реальні історії залежних очима їх батьків. Це тема, яка дуже мало піднімається в сучасному мистецтві з такого боку. Ми бачимо широку популяризацію вживання алкоголю, наркотиків, в музиці, в кінофільмах. А іншу сторону медалі, на жаль, мистецтво не висвітлює. Постановка народилася в Херсоні. Театралам продемонстрували із середини проблему зародження шкідливих звичок і виявлення залежності в дітей. Постановку присвятили батькам, адже, за словами організаторів, саме вони відповідальні за дитину. Родителі повинні трохи розрушити свої ілюзії відносительно там плохой компании, которой, в принципе, не существует с психологической точки зрения, какой-то там популяризации наркотиков, доступности наркотиков. Все это на втором месте. На первом месте это обстановка в семье и воспитание, которое дают родители. У Дніпрі вистава відбулась завдяки місцевим активістам та за підтримки депутата Дніпропетровської облради Михайла Кошляка, який очолює Координаційну раду з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх. Театральна вистава на соціально важливу тему, каже, частина профілактичної роботи серед дніпрян та дітей. І планів, як боротися з цією недугою, багато. Це не моя ідея. На самом деле, це ідея ребят, які з общественної організації, які нам допомагають. Участвовать вместе с нами в наших поездках. И не все равно, что происходит с детьми. Это не на один день. Мы намерены не просто бороться, а победить в борьбе с этим, не с этим недугом. Під час вистави провели соцопитування серед глядачів та навели цифри офіційної статистики наркозалежних. Україна знаходиться на 15-му місці у світі за кількістю випалених цигарок на одну дорослу людину віком від 15 років на рік. В цьому ж рейтингу Росія знаходиться на 5-му місці, Білорусь на 2-му, а лідером так званого рейтингу є Чорногорія. На прем'єру вистави завітали звичайні дніпряни, політики, соцпрацівники. Ніхто не залишився байдужим. Ну, перш за все, соціальні вистави важливі тільки в тому сенсі, що вони чомусь учать наше суспільство.
Після перегляду спектаклю глядачі мали для себе визначити, як продовжити прислів'я. «Моя хата з краю, я нічого не знаю, або ж усім допомагаю». Виставу планують показати у 20 регіонах країни. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Сотні літрів дезінфекторів, півтора року щоденного обеззаражування маршруток, тролейбусів та трамваїв. У Дніпрі через коронавірус двічі на день дезінфікують увесь громадський транспорт. Як це роблять у першому міському депо, бачила наша Галина Ізмайлова. Ось так. Серед дня і ввечері обробляють салони усіх дніпровських маршруток, трамваїв і тролейбусів. Дезінфектор цілком безпечний для пасажирів, говорить представниця першого депо Світлана Юзленко. І висихає швидко. Після обробки ще деяка годину, а деякі по 5-6 хвилин ще знаходяться на відстою міжпіковий час. І водії вони відкривають двері, провітрюють все. Медсестра Наталія Клімович за день перевіряє понад сотню водіїв першого депо. Міряє їм температуру, тиск, дивиться, чи тверезі. Говорить, з початку пандемії COVID-19 щоразу нагадує кожному з них правила карантину. І за ці півтора роки у їхньому депо коронавірусом майже ніхто не хворів. Ми більш тщательно підходимо до цього. Звісно, кожного опрашуємо по поводу температури і самочувствия. Тому що іноді люди бувають болі, але все одно вважають, що потрібно вийти на роботу. Окрім дезінфекції та контролю стану здоров'я водіїв, їх та кондукторів вакцинували. Нині у Дніпрі серед усіх них від коронавірусу щепилися понад 90%. Олександр Поздняков отримав уже 2 дози вакцини. Працює на маршрутах Дніпра 11 років. Нині водить 12-й тролейбус. Каже, робота йому подобається. Втім, зізнається, нині працювати складно. Просимо завжди, кожен раз при вході пасажирів, щоб вони придерживались карантинних норм, але люди реагують бурно. Некоторі маски не хочуть одягати. Не буду і все, ну не будеш же висаджувати. Тяжело стало працювати. І маски неудобно. На неслухняних пасажирів нарікає і водій 6-го тролейбусу Андрій Бабенко. Говорить, він змушений з 5-ї ранку до 8-ї вечора возити людей у масці. А вони не хочуть надягати їх у салоні й на 15 хвилин. Я предупреждаю, щоб одягали маски, якщо хочуть, одягають. Ну, ми ж не можемо заставити їх, щоб вони одягали маски. Я не маю права препятствувати посадці пасажирів. Транспортники міськради ходять маршрутками та тролейбусами, аби достукатися до дніпрян, і вони дотримувалися правил карантину, говорить представник транспортного департаменту міськради Денис Чербина. У нас проводяться рейди, ми виходимо на лінію, як співробітники департаменту, так і кожного дня це працівники підприємства, вони виходять і контролюють як своїх працівників, так і проводять роз'яснювальні роботи з пасажирами щодо необхідності перебування в масках саме в транспортних засобах. Транспортники ходять у такі рейди і з поліцейськими, а правоохоронці за відсутність маски у громадському транспорті можуть і штрафувати. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Замість великих автобусів – старі Богдани та безконтактна оплата проїзду. Сьогодні про це та інше говоритимемо із фахівцем сектору контролю і моніторингу Департаменту транспорту і транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іваном Васичковим. Вітаю вас, Іване. Ну і почнемо з резонансного. Скажіть, будь ласка, нещодавно на 35-му маршруті великі автобуси замінили на старі Богдани. Розкажіть, будь ласка, в чому причина та чи варто очікувати подібні зміни на інших маршрутах? По-перше, хотілося б відмітити, що це була часткова заміна, тобто не всі автобуси великої міськості були замінені на автобуси середньої міськості, а тільки 3 автобуси замінені на 5 автобусів середньої міськості, за рахунок чого було зменшено трохи інтервал, тобто загальна пасажиромісткість маршруту, вона майже не змінилася. Сталося це через дуже суттєве здорожчання метану, на якому пересуваються частина з автобусів великої міськості. Метан зріс за останні півроку майже в 2 рази, тобто з 18 до 37 гривень за 1 кубічний метр. Через що стало економічно неможливо використовувати частину з автобусів, які пересуваються саме на метані, і їх зараз намагаються замінити на дизельні автобуси. Тенденція така, що на світовій біржі ціна на метан зараз трошки приспадає, тому маємо сподівання, що і такі автобуси повернуться знову на маршрут. Проблема вирішується автопідприємством. Вони обіцяють нам, що вже до кінця цього тижня, що у них з'явиться використання автобуси дизельні марки МАЗ. Ми подивимося їх в понеділок і сподіваємося, що вже в понеділок вони вийдуть на 35-й маршрут.
та з маршруту зникнуть знову середні автобуси і будуть використовуватися виключно автобуси великої міськості. На усунення цих недоліків було надано автопідприємству 10 днів. Також ми хочемо запевнити, що в цьому році здорожчання додаткового на вартості приїзду не буде. І ми намагаємося зробити все, щоб його не відбулося і протягом 2022 року. Скажіть, будь ласка, у дніпровських автобусах з'явилися пристрої для безготівкової оплати проїзду – це валідатори. Наскільки охоче перевізники встановлюють у своїх маршрутках такі пристрої і чи з'являться вони у всіх маршрутах? Ну, дивіться, ці пристрої з'явилися у якості пілотного проєкту, але вартість їх обслуговування значно перевищує кількість оплат за їх використання. Тобто, пілотний проєкт за останні півтора місяці він показав, що кількість людей, які сплачують за допомогою банківських карт або системи NFC у своїх мобільних пристроях, дуже низька. Тобто близько 10-15 людей за день сплачує, наприклад, по 115 маршруту. Сподіваємося, що хоча б місяць-два будуть вони використовуватись, тому що дійсно за півтора місяці об'єктивну картину важко побачити. На деяких маршрутах часто можна спостерігати великі черги пасажирів. Скажіть, будь ласка, чи перевіряєте ви, як водії дотримуються інтервалів руху? Ну, саме черги, вони більше визивають їх на затори на дорогах, тобто це не провина саме автопідприємств чи маршрутів. Ми розуміємо, що є пікові години. У пікові години у всіх містах всього світу є черги на громадський транспорт, тому більшість міст вони намагаються ці пікові години розтягнути. Але у нас у Дніпрі та по всій країні можна сказати, що пікові години вони йдуть ранкові з пів на сьому до 8:30 і вечірні з 17 по 19 годину. Ми дивимося, але не візуально, а за допомогою GPS-приладів. Більше 90% нашого рухомого складу вони вже використовують GPS-приводи, тому ми дійсно це перевіряємо. Але є об'єктивна сторона, якщо є дорожньо-транспортна пригода на маршруті руху громадського транспорту, то ми розуміємо, що вчасно прибути на кінцеву або по кожній зупинок дуже важко. З понеділка розпочнуться роботи на перехресті Криворізької та Робочої. Скажіть, будь ласка, чого чекати городянам? Чи будуть перекривати рух транспорту, можливо? Ну, по-перше, це один з найважчих у нас переїздів, перетинів рухом трамвайного полотна з автомобільною дорогою. На нього скаржиться вже не один десяток років. Зараз ми намагалися його кожного року, починаючи з 17-го року, якось ремонтувати, але ми розуміємо, що треба капітальна реконструкція. Цей процес, він такий тривалий, буде тривати близько 2 тижнів. Зупиниться робота тролейбусу Б та тролейбусу номер 16, а інші автобусні перевезення зупинятися не будуть, вони будуть рухатись в об'їзд. Ми розуміємо, що через цей затор можуть трошки збільшитись інтервали, але не суттєво, на 1-2 хвилини в більшу сторону. Дякую за розмову. Я нагадую, що гостем прямого ефіру новин на відкритому був фахівець сектору контролю і моніторингу Департаменту транспорту і транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Медики зіграли у футбол. У Дніпрі вже вп'яте провели футбольний турнір, присвячений дню заснування Дніпровського медколеджу. Змагалися 4 команди. До колективів медичних закладів приєдналися і ветерани журналістського центру «Тригол». Хто переміг – досвід або молодість – дивіться у нашому наступному сюжеті. Перший удар по м'ячу і гра розпочалася. У вирішальному фінальному матчі зійшлися команди екстреної медичної допомоги та фахового медколеджу. На старті поєдинку «Фортуна» більше посміхнулася гравцям швидкої. Вони першими забили гол, а потім надійно захищалися. Не помилявся на останньому рубежі і голкіпер команди 27-річний фельдшер Марк Бондик. Хороше начало, пропущено 0 голів. В першій грі взагалі не пропущений голов. Во другій грі якби вже фізично вже чуть подустали. Перші 10 хвилин как бы хорошо держались. Наша команда хорошо грала перші 10 хвилин, но потом уже фізично тяжело було з молодими парнями грати. Проте все змінилося у другому таймі. Студенти Дніпровського медичного коледжу переломили хід поєдинку та забили 5 голів у ворота суперника. 4 з них в активі найкращого гравця турніру Станіслава Брехара. Турнір вийшов дуже цікавий. Команди боролися. Ну, ви знаєте, як в футболі побіждають сильніші, і ми оказалися сильніші і побіділи в цьому турнірі. У матчі за 3-е місце команда ветеранів журналістського центру «Тригол» із рахунком 7-3 впоралася зі студентами регіонального центру професійно-технічної освіти. Маємо ще порох у порохівницях, кажуть ветерани. Взагалі тяжело, звісно, хлопці молоді, ми на 30 років постарше, по 40, то що там, звісно,
Ну ничего, сражались, третье место тоже успех. Всегда важны такие встречи в любом формате, будь то товарищеский матч или официальный матч. И в данном случае игра, посвященная хорошей дате, хорошего учреждения медицинского, это лишний раз подчеркивает, что мы должны быть все здоровы и заниматься спортом. Мы в данный момент просто показываем пример нашей молодежи. Найкращі гравці турніру отримали пам'ятні призи, а головний кубок змагань дістався іменинникам – команді Дніпровського фахового медичного коледжу. Сьогодні ми, власне, скажімо так, двоякі у нас були відчуття. Перше відчуття – це відчуття дійсно чоловічої боротьби, а інше – свята. І ви знаєте, межі між цими двома відчуттями зовсім нема. Попереду нові радощі і трудові будні. А ось це загальне пам'ятне фото нагадуватиме учасникам про щасливі миттєвості футбольного турніру. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Наразі це остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бажаємо гарного настрою та вдалих вихідних.